9:11 в Україні. Наш ранковий ефір триває. Як ми обіцяли, сьогодні в нашу студію завітала гостя. Це Анастасія Сивохіб, кондитер. Будемо з нею спілкуватися про її діяльність. Отож, приєднуйтеся обов'язково до нас. Вам, Анастасія, бажаємо доброго ранку. Доброго ранку. Ми хочемо одразу запитати вас про те, що все розпочиналося, чому саме кондитерство? Розпочиналося взагалі все з дитинства. Я завжди слідкувала за своєю мамою, бабусею, як вони це все роблять, випікають. Мені це дуже подобалося, це мені якось додавало такого затишку в домі. Запах печива, запах випічки свіжої. Я починала їх наслідувати. Тобто це в мене почалося десь ще з раннього дитинства, але пізніше в 12 років я вже пробувала пекти перший бисквіт. І, звичайно, коли в мене вийшло, всі свята починалися з моїх тістечок. В такому ранньому дитинстві? Так, в мене така в нас вдома була коронна макова бабка, яка пекла моя бабуся. Це такий кекс, який йде на масляній основі з маком. І я пам'ятаю, як вона це перетирала все в макогоні, макогоном. І я пам'ятаю, як я перший раз її почала просити, щоб вона мене цього навчила. І коли нікого не було вдома, я собі це спробувала відтворити сама. І все вийшло, так? Так, і все вийшло, і це всі були здивовані, бо моя бабуся завжди розказувала, що в неї це не завжди виходить, бо мак він такий капризний, це опадає, осідає, а в мене вийшло, це воно мене так затягнуло з цього моменту, і вже відтоді я почала таку свою мінімальну кондитерську діяльність. Тобто це, можна сказати, генетично вам передалося, якщо і мама готувала, і бабуся полюбила? Так, в мене взагалі сім'я гурманів, в нас є зараз на даний момент свій ресторан, але ми, в принципі, більше такої кухні, якби європейської, це не було зв'язано з кондитерством, тільки що мама завжди вдома пекла щось для нас, щоб воно було саме домашнім. І ми так якось з дитинства привикли, і вже я свою дитину також вчу, що домашнє – це найкраще. Ну і так от почалася вся моя діяльність. А найчастіше, що, до прикладу, готували раніше? Можливо, це якесь печиво було для вас там традиційно випікало? Чи, можливо, торти, пироги? Що це було? Що найбільше любили робити? Найбільше, взагалі, таке ніби почалося з професійного, то в мене, як, напевно, в більшості кондитерів, це почалися кексики. Це ніби така вона, ну, досить дитяча випічка, але вони також їх так не мега легко спекти, щоб вони правильно виросли і вони були, якби, ідеальної форми. І я почала збирати всякі журнали, каталоги, книжки і шукати свій ідеальний рецепт ванільних кексів. І тоді вперше я їх спекла, попробувала, і мені вони дуже сподобалися, і я дуже часто їх продовжувала пекти на всякі там такі маленькі сімейні заходи. Ну, так, першими ми були такими, ну, напевно, після бабки це були кекси. А у вас виходить лише кондитерством займатися, чи готуєте абсолютно різні страви, до прикладу? Я готую, але готую для своєї сім'ї, хоча зараз у мене дуже такий складний, важкий графік, і не завжди виходить готувати для сім'ї, і тому в нас є така завжди екстрена їда – це вареники, морозилки. Але взагалі я люблю готувати, тільки з часом, коли ще маленька дитина, воно все дуже перетворюється в таку роботу, і коли воно не приносить задоволення, то я цим краще не займаюся. Ну, взагалі, якщо уявляти кондитера, то одразу в голові якийсь великий, повний чоловік, який все пробує те, що готує. А ви така худенька, мініатюрна. Чому так виходить? Невже ви не пробуєте те, що готуєте? Пробую, звичайно, пробую, тому що я ж не можу віддавати людині це, що я не знаю, яке воно. Ну, тобто, якщо я не буду знати, чи цей торт дійсно смачний, я не можу відповідати за нього, правильно? Я це все куштую, але просто не знаю. Напевно, це пов'язано з графіком роботи, з маленькою дитиною, з тим, що я багато працюю вночі, і воно в мене якось не наростає. Або все одразу і йде. А, до речі, ще одне у мене запитання. Саме з дитиною, як вдається? Тому що дитина постійно повинна бути на руках. Я знаю, що у вас є маленька дитина. Як вдається ось поєднувати?
Чесно, це важко, тому що я ще працюю в кафе «Кава». Зараз, правда, я вже менше там працюю, тому що в мене немає з ким залишати дитину. А все, що я роблю вдома, це я роблю вночі. Ну, тобто в мене мій робочий день починається з 9 вечора, коли вже всі сплять, ніхто мене не трогає, ніхто не заважає, ніхто не заходить на кухню, ніхто не дьоргає, мама дає, відкриває духовку. Тоді в мене починається робочий день, робоча ніч, як тобто, це правильно назвати. Тільки так, бо поки що інакше. Тобто я чекаю вже цього періоду садіка, але поки що інакше не виходить. Ви казали, що ви найперше, що таке було, чим ви займалися, це ви пікали різні такі саме пироги, саме з бабусею, з мамою. А як ви доросли до такого вже, можна сказати, професійного рівня? Чи якісь майстер-класи відвідували, чи якісь школи кулінарні? Як цього досягли? Спочатку все починалось з того, що я пробувала багато готувати сама. Тобто я купляла собі багато літератури. Я вчилась за кордоном, правда, на психології, але постійно моніторила кондитерський ринок. І мені моя дуже близька подруга сказала, що те, чим ти займаєшся в вільний час, це повинно бути твоєю професією. А весь свій вільний час я віддавала тому, щоб шукати якісь нові рецепти, щось пробувати випікати і так далі. А зараз так, зараз я розвиваюся, постійно ходжу на нові майстер-класи до якихось таких вже більш знаменитих кондитерів. Тепер в мене буде знову майстер-клас у Львові. Можливо, ви знаєте такий Dolce Cupcake. Оля Собєснікова, то тепер буду в них на навчанні. Тобто я хочу просто в цьому розвиватися в ногу з часом, і тому постійно треба. Це тобто удосконаленню немає. Удосконаленню немає. Це буде саме по капкейкам, так? Ні, це будуть тортики, тобто нові рецепти, це буде нова збірка тортів, це будуть капкейки і, надіюсь, ще макарон, тістечко. А які взагалі різновиди робите? Макарони, макарони чи макарони, не знаю, як неправильно. Макарон, правильно буде макарон. Так, зефіри, тістечка, кейк-попси, капкейки. О, ти зараз себе великий різновид є. Так, в дійсності займаюся всім, тобто поки що це, правда, мій розвиток, бо тому що я не можу сказати, що я все вмію робити, але, бо тому що, наприклад, тістечко-макарон, це для мене поки що ще така вища ступенька, тобто воно вже в мене виходить, але воно дуже капризне, сама капризна випічка, яка є. Да. Але інша випічка, так, я займаюся всім, тобто якісь там вже в мене почалися міні-кендібари, тобто з еклерами, з різними капкейками, з різними мусовими десертиками. А до речі, щодо авторського рецепту, чи маєте вже якісь свої авторські вироби? Можливо, назву навіть воно має якусь? Я можу всі свої торти назвати, в принципі, авторськими, тому що я працюю з тим, щоб кожен торт можна було скласти. У мене є перелік, коли я складаю замовлення з людиною, у мене є перелік коржів, перелік кремів, перелік начинок, які можна збудувати торт. Тобто це за бажанням клієнта, за бажанням смакових якостей і так далі. Я не можу сказати, що я пишу чисто по ГОСТу чи чисто по якійсь книжці. В мене завжди щось нове. Тобто хочеться розвиватись і хочеться, щоб кожен міг підібрати для себе випічку. А для своїх замовлень які продукти використовуєте? Чи стараєтеся бути прихильником натуральних продуктів? Що взагалі використовуєте? Чи барвники так, ті барвники. Самі? Барвниками зараз користуюся тільки American Color. Вони, в принципі, відомі по цілому світі, і всі кондитери, які себе поважають, користуються ними. Це гелеві барвники, вони хорошої якості, не було з ними ніяких проблем, ні діти не мали на них ніяких реакцій і так далі. А продукти тільки натуральні. Тобто я стараюся купляти дорогі продукти, щоб воно все було смачне, щоб воно було свіже. В мене і замовлення я роблю день перед віддачею, ніч перед віддачею, щоб ніколи не було ніяких нюансів з всяким шлунковим морозом. Щодо віддачі, то за який час можна замовляти? Чи це варто робити за місяць, два тижні, чи можна за буквально пару днів?
Все залежить від дати, тому що, наприклад, зараз деякі дати на грудень вже забиті. І, в принципі, вони вже забиті від вересня, напевно. Тобто є такі дати, як там кінець грудня перед Новим роком, вони більш насичені, бо тому що всі готуються, всім треба на якісь міні-подаруночки чи просто для себе. А можна деколи замовити вечір до віддачі, тобто як зефір або капкейки, вони готуються, в принципі, перед віддачею. Ну, зефір мусить висохнути 12 годин, а капкейки навіть за 6 годин можна замовити. Що найбільше любите і не любите в своїй роботі? Плюси, мінуси, можливо? Плюси – це розвиватися, постійно рухатись вперед, постійно бути на одному подиху з молоддю, з розвитком. Не люблю, не знаю, чи є щось. Зараз я дуже захоплена цим всім і практично ще не вимучена. Але, напевно, саме важче це, що ти практично не маєш вихідних. Тобто все найбільше треба завжди на суботу, неділю всім. І не знаю, скільки витримає мій чоловік ще. Чи є в тебе, можливо, якийсь кулінар, кондитер, який просто твій прихильник, яким ти захоплюєшся, які рецепти, можливо, використовуєш, його поради якісь береш? Я не знаю, чи він мій прихильник, але я прихильник Олесі Бубич, вона також з Мукачева, здається. Вона дівчина, яка також почала розвиватись в тому, не зовсім починала з кондитерства, але вийшло так, що вона вчилася за кордоном, і вона дійсно дуже велика молодець. Є ще Андрій Енді Шеф, може ви знаєте, такий, він також відомий, не пам'ятаю фамілії, Рибуков, здається. За його рецептами я багато працюю, там, в принципі, все виходить, і дуже смачно. Ну, часто до нас приходять різні артисти, і ми їх питаємо, чи не бажають вони взяти участь у якомусь талант-шоу. Для кулінарів, ми знаємо, також є талант-шоу. Чи не планували ви, або чи плануєте ви взяти участь? Ні, в мене немає такої цілі, мети. Я взагалі не людина телебачення, я не дуже це люблю. І це є дійсно шоу, це не є щось таке, що ви можете там чогось навчитися. Це більше для свого піару, для того, щоб тебе всі знали. Я думаю, що якщо я буду працювати над собою і вчитися в якихось гарних кондитерських школах, то в мене піар буде сам рости по собі. А як часто взагалі готуєш щось для себе, саме з кондитерського? Не просто клієнтам на замовлення, наприклад, там захотілося чи зефіру, чи ще чогось. Як часто взагалі? Часто? І що найулюбленіше, до прикладу? Дуже рідко, так. Дуже рідко, і мій чоловік дуже так цьому супротивиться, що всі є і все пораховано. Але на всі свята домашні, день народження, це, звичайно, готую, бо тому що хочеться, щоб мої рідні також пробували те, що я роблю. Як відомо також, що багато дівчат саме полюбляють солодке. Чи відбила в тебе робота цю любов? Не знаю, любов до солодкого не відбила, але любов до всього іншого готування відбила. А, наприклад, коли поганий настрій, коли щось у житті йде не так, чи допомагає ця діяльність підвищити настрій, чи навпаки не хочеться цим займатися? Відволіктися, до прикладу, від проблем якихось? В мене, в принципі, це дуже творча робота. І коли в мене немає настрою, то я за це і не приступаю. Бо тому що я дуже завжди переживаю, щоб клієнтам не сподобалось, замовникам. Тому робити щось те, що ти не хочеш, краще взагалі не починати. А також ви говорили про те, що кожен раз пробуєте те, що виготовили, щоб знати, бути впевненим, що це все вийшло. Чи буває часто, що не виходить або псується? Що в такому разі робите? На даний момент в мене ще такого не було, бо я стараюся завжди робити все по порядку, плюс в мене є така мулька грамажів, але я думаю, що я би переробляла зовсім виріб, якщо б він не вийшовся, тому що я б не віддала що-небудь. Якщо б, наприклад, щось не сподобалося, то все б довелося заново переробляти. Так, в мене був такий випадок, коли
так, щоб, ну, по-українськи братванка, я її витягала, вона розкрилася і все випало. Ого. І це була дуже така ситуація плачевна. Ну, і, звичайно, прийшлося все переробляти, і переробляти все зразу, бо тому що віддавати мені треба було зранку, а це вже був вечір. Ну, але я ж не можу відмовити людині, яка надіється. У мене навіть як дитина лежала в лікарні, я мусила прибігати додому, лишати його з мамою, щоб щось там доробити, бо тому що я вже пообіцяла, це вже домовленість. Тобто, до своєї роботи ви відноситеся відповідально, можна зауважити. Так. Ну і ще хотіла я запитати, що попереду у нас новорічні свята, чи вже є якісь замовлення до цих свят? Так, що взагалі замовляють? Що взагалі замовляють на такі свята? Ну, багато людей питається, чи я печу не тільки тортики, а такі квадратні тістечка, щоб можна було зручно їх порізати. Так, я, напевно, цим буду займатися, але я не знаю, чи я захочу свої свята проводити на кухні, тому, мабуть, не буду брати багато замовлень, тільки пару в мене є перед Новим роком, і на цьому буде крапка. Тобто, хочете відпочити, чи часто такий відпочинок влаштовуєте собі, коли, наприклад, в році виділяєте собі період, все, не буду там займатися, там їду на море або ще щось, що вирішуєте відволіктися, відійти взагалі від роботи? Ну, поки що я займаюся тільки ще 10 місяців цим, так серйозно, що в мене є замовлення. Тому планую літом мати 2 тижні відпустки. В принципі, стараюся в кожного місяця хоча б тиждень мати вільного для себе, для своєї сім'ї, для своєї дитини, тому що час на печиво займає все. А чи можете ще зауважити, чому більше надають перевагу жінки, а чому чоловіки? Хто що більше любить? До прикладу, ти яке печиво любиш? Якщо брати такого домашнього, власного приготування, кондитерського. Женя, таке питання неочікуване. Ну, я лавандове, до прикладу, робила колись? Так. Лавандовий кекс робила. Ну, тобто, але ви... Ви лавандовий, ви любите цей екстракт, просто запах. Це, так. Але смак він може, так, але він може бути в будь-якому печиві. Тобто це може бути в кексах, в кремі, в макарунах, в макаронах і так далі. Ну, тобто це просто смак. А взагалі, я не знаю, чоловіки більше люблять такі, можна сказати, ситніші тортики. Щось насичене горіхами, алкоголем, таким більше сухофруктами, шоколадом. А жінки в мене замовляють більше такого легкого, літнього, мусового, щоб воно не відбувалось на фігурі. І, ну, от щодо фігури. Чи часто? Так, ми всі, особливо дівчата, дуже полюбляють солодке. Чи є якісь рецепти, які не надто шкодять фігурі, чи можна собі щось готувати? Ну, зрозуміло, все шкодить, але, можливо, щось менше. Ну, тепер я займаюся такою розробкою фітнес-лінії. Це гранола, фітнес-батончики, вівсяне печиво різних варіацій, варіантів. В принципі, все зв'язане з сухофруктами і медом. Тобто, воно має мінімально цукру, практично ні в що не входить мука. І для дівчат такий перекус – це є, і можна перекусити добре, і, в принципі, не відбувається на фігурі. Тобто і поживно, так, і здорово. Чи часто вам кажуть клієнти, коли забирають, до прикладу, замовлення, о, як я тепер поправлюсь, як це з'їм, чи буває таке? Так, буває, ну, всі ми люди, і всі ми переживаємо за якісь там нюанси, але після задоволення і одного кусочка, думаю, нічого вони страшного про це, не думаю, станеться. І забувають потім. А чи є щось таке, що не готуєте із кондитерських виробів, що принципово не готуєте? Зараз немає, ну, тому що я розвиваюся і я постійно хочу чогось нового, але думаю, що буде. І найбільше я не люблю готувати печиво, яке треба викладати кожного окремо, і в мене найбільше на нього йде якийсь попит. І вдома це нереально важко, тому що вдома маленька духовка і тобі треба стільки раз зробити ці маніпуляції з тим печивом, що я його не дуже люблю готувати. До речі, різні смаки в людей і, напевно, часто приходять з новим чимось для вас. Ось це мені зроби, це приготуй чи беретеся за таке? Щось нове для цього? Це залежить від
того, наскільки воно складно і наскільки я можу це зробити в домашніх умовах. Були в мене випадки, коли просили мене торт покритий маскарпоне, залити глазур'ю, наприклад, але коли результат був ужасний просто, то я це все переробляла, і мені якось було і шкода своєї праці, і людині я не могла віддати будь-що. Тому я зразу попереджую, що це на ваш ризик. Угу. І так само з відправкою, наприклад, з ефірів в інші міста, це також на ризик замовників, бо тому що я не можу відповідати за нову пошту чи за це, що вони собі придумали, як воно повинно виглядати. Зрозуміло. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Наостанок, можливо, звернення, побажання до глядачів. Дякую всім, що ви зі мною. Tasty Lab вас вітає. Надіюсь, буду вас дивувати і тішити новими рецептами. Сподіваємося, що неодноразово ще побачимося з вами в нашій студії. Нашим глядачам нагадую, в нас в гостях була Анастасія Сивохіб, кондитер. Ми крокуємо далі, вже буквально за декілька хвилин знову повернемось до вас.